Нас оточують чотири стихії. Земля, повітря, вогонь, вода – це основні елементи, які дають нам життя. Але вони ж можуть його і забрати. Згадайте останні катаклізми, які відбуваються у світі. Пожежі, повені, землетруси, урагани. Чи може бути, що вони відбуваються не просто так? А якщо може, то хто ними керує? Природа? Чи сили, які не може пояснити сучасна наука? Сьогодні ми спробуємо розібратися, чи є зв'язок між стихіями та потойбіччям. Вітаю, мене звати Геннадій Попенко, а це «Загублений світ». Сьогодні у програмі таємниця нацистського золота. Хто вбиває шукачів, які наближаються до скарбів Третього рейху? Водолаз погружався на дно озера і перерізав собі шланг. Альпініст брав сам собі, отрізав вірьовку. Ми покажемо історії людей, які ненароком розбурхали потойбічні стихії. Та вперше оприлюднимо містичні причини потужної азовської аномалії. Унікальне гніздо блискавок в Україні. Що заховано в селі, куди за останні півроку понад 100 разів влучила блискавка? В моїй практиці я сталкиваюсь з цим вперше. Ексклюзивна експедиція нашого проєкту. Першого жовтня 2016 року в небі над Єрусалимом тисячі людей побачили дивне сяюче коло, що ніби горіло у небі. Ось ці унікальні кадри. Ізраїльські військові підняли в повітря літак, аби з'ясувати природу дивного явища. Але щойно винищувач опинявся всередині загадкового кола, він зникав з екранів радарів. А за його межами знову з'являвся. За словами пілота, що керував літаком під час розвідувальної операції, в зоні сяючого кола він повністю втратив зв'язок з навколишнім світом. Техніка переставала працювати, а на фізичному рівні в нього з'являлося відчуття, ніби він заживо згорає у пекельному полум'ї. Інтернетом одразу поповзли чутки, що таємниче явище є знаменням біди, яка окутає країну. Адже воно відбулося напередодні єврейського Нового року, коли, згідно давніх вірувань, Бог здійснює суд над людьми. Це вже був очевидний знак, що щось відбудеться. І щось іменно зв'язане зі стихією огня. Стихія огня дала знак, дала свого роду предупреждення людям. Остерігайтесь. Це вражає. Та коли літак повернувся на базу, військові побачили, що зовні металеві стіни апарату були ніби оплавлені над високою температурою. Це означало, що всередині аномального кола температура повітря сягала понад 1000 градусів за Цельсієм. Загадкове сяюче коло в небі над Єрусалимом фіксували протягом кількох годин. А потім воно безслідно зникло. То що ж це було? Відповіді з'явилися незабаром, коли через місяць країну охопили численні пожежі. Понад сотню потерпілих, десятки тисяч евакуйованих. Горить одне з найбільших міст Ізраїлю – Хайфа. Вивозять там цілі райони, евакуюють в'язниці, закривають аеропорти. Поодинокі займання роздмухує потужний вітер. Пожежі ширяться Ізраїлем вже третю добу. Листопад 2016 року увійшов в історію Ізраїлю як місяць аномальної засухи, сильних східних вітрів та цілковитої відсутності опадів. І це спровокувало самозаймання у різних регіонах країни та швидке розповсюдження вогню. Якщо брати Ізраїль як таковий, він іменно зв'язаний зі стихією вогню. Благодатный огонь, который мы везем из Иерусалима по всему миру, который зажигаем везде, во всех церквях. Израиль и огонь, и стихия огня – это одно целое. Масштабні пожежі знищували все на своєму шляху. Випалювали цілі угіддя, села і міста. На боротьбу з вогнем було кинуто усі пожежні служби МНС, армію оборони Ізраїлю, 40 пожежних літаків. Але усі намагання загасити полум'я були марними. Щойно пожежі гасли в одному регіоні, вони одразу ж спалахували в кількох інших. Із зон небезпеки було терміново евакуйовано 85 тисяч людей, близько 160 тисяч постраждали.
На думку дослідників паранормального, вогняна стихія стала покаранням для Ізраїлю через війну за священну храмову гору в Єрусалимі. Вже кілька років три конфесії – іудаїзм, іслам та православ'я – не можуть поділити між собою святиню. І кілька разів навіть влаштовували збройні конфлікти, результатом яких були людські жертви. Храмовая гора известна человеку еще с основания мира. Именно на этой горе появился первый человек, которого спустили на землю, Адам. И здесь человеку дается знак: остановись, прекрати эти войны, прекратите между собой воевать, прекратите друг друга убивать, остановитесь, потому как вы будете сожжены. Четыре стихии, они регулируют баланс между нашим миром и потусторонним миром. Из четырех стихий вогонь вважається найбільш підступним та руйнівним. За окультним вченням ним керують так звані вогняні саламандри – демони, що дихають жаром та провокують пожежі. Сьогодні по-різному можна ставитись та оцінювати такі переконання, але легковажно ставитись до цієї стихії точно не варто. Про це добре знає одна родина з містечка Овруч. Здавалося, дорослі люди з раціональним поглядом на життя раптом все ж таки вирішили погратися із потойбічною стихією у небезпечну гру. І програли. Серпень 2014-го. Мешканців міста Овруч, що на Житомирщині, шокувала трагічна новина. У власному будинку за загадкових обставин заживо згоріла 30-річна Надія. Вона була на 9-му місяці вагітності і за кілька днів мала народити свого первістка. Зараз би їй 33 роки було, а дитю би 3-й рік вже був. Срок виходило, все, вже рожати їй треба. Все подготовили, все. Здесь даже коляска уже готовая. И вот так она вот в упаковке так и стояла. Вот подумать только, что ребенок живьем горел у матери в утробе. Это волосы дыбом стоят. Офіційно причину трагедії визначити так і не змогли. Експерти не знайшли жодного натяку, що могло спровокувати пожежу. Это не случайность. Дом за 2 часа сгореть не может. Я сюда приехала без 15:03, уже стены падали. Сестра Надії Валентина підозрює, це жахіття стало помстою стихії вогню. Виявляється, незадовго до трагедії сестри придбали книгу з чорної магії. Вони мали проблеми зі своїми чоловіками, тому вирішили магічним обрядом повернути увагу коханих. Ми вирішили експеримент провести. Взяли дзеркало, поставили на диван, засунули в стопочку свічку, подожгли, сіли вдвоєм в то дзеркало і давай звати пікову даму виходить. Ну, так 3 рази сказали. Обряд був покликаний призвати пікову даму. За магічним вченням вона уособлює стихію вогню. Але щось пішло не так, і ритуал обернувся для сестер справжнім кошмаром. Несподівано вони побачили у дзеркалі потворне обличчя старої відьми, яка шепотіла жінкам якісь прокльони. Я оборачуюся, а це морда около мене. От я тоді реально спугалася. Кричала так, я всю сім'ю розбудила. І після цього я стала навіть по ночам якось боятися спати. Тут такі от речі відбувалися. За словами Валентини, відтоді стара чаклунка являлася сестрам щоразу, коли вони дивилися в дзеркало. А буквально за тиждень трапилась жахлива трагедія. Можливо, все це лише збіг, але сестра загиблої Надії досі боїться залишатися у хаті сама. Пиковая дама, как известно, это самая-самая древняя, самая сильная черная ведьма. И эта девушка заплатила своей жизнью и жизнью своего нерожденного ребенка. Вот как может отразиться неправильное действие у магии. У міфології більшості народів світу вважалося, ніби духи вогню живуть у так званих кульових блискавках. А ще наші предки вірили, ніби удар блискавкою є покаранням потойбічної стихії. Ви не повірите, але ми відшукали село в Україні, мешканці якого і досі вірять у подібну містику. Уявіть собі, мало не щодня у цей населений пункт влучають блискавки. Стихія регулярно спалює будинки, вбиває тварин і навіть людей. Нам стало цікаво, чому ж причина такої аномалії? Чому блискавки так полюбили саме це місце? Це село Купище, Житомирщина. Незбагненним чином ця місцевість буквально притягує до себе потужні розряди блискавок. За останні півроку вона вдарила по селу більше сотні разів. Почалася гроза, гриміть, блискать на чому. І тут де взялася
така молнія, така, знаєте, аж земля вигоріла. Прямо земля вигоріла. І корова як паслася корові і стелям, так і вбило. І у нас жінку ось отут за городом убило. У сусідів згорів телевізор. Большое количество ударів молнії було. І видно, где-то все-таки воно попало туди. Так самий дом згорів. За словами місцевих краєзнавців, блискавичні біди села почалися близько 200 років тому. Тоді першою жертвою блискавок став місцевий поміщик. Саме на цьому місці десь стояв цей маєток цього пана, як кажу. Він дуже погано відносився до своїх людей. Його попала блискавка саме в цей маєток і дуже великої шкоди надала. І з тих пір магічна сила тут, що саме в одне місце б'є блискавка. І дуже часто люди бачать кулясті блискавки. Маєток пана згорів ущент, а це місце до сьогодні називають громовищем. Адже саме сюди найчастіше влучають блискавки. Ну, ось рядом село в нас. Там такого немає. От, ну, є гроза, все, ну такого немає якось у нас. Воно, видно, пов'язане ж, наверно, з цим громовищем. Щось то ж воно таке є, що це в нас, іменно в нашому селі таке случається. У самому центрі галявини, прозваної громовищем, знаходиться загадковий камінь. Звідки він тут узявся, ніхто не знає. Скільки село себе пам'ятає, цей валун завжди був в його описах. Місцеві вважають цей камінь справжнім гніздом кульових блискавок, адже від їхніх ударів він мало не щоночі світиться містичним заревом. Молния, коли б'є шарово, вона, виходить, робить удар і дуже велике свічення робиться. Ну, типу, тобто днем ви його так особо не замітите, а коли вже вечором, воно робить ну, зарево таке, що ну, аж сліпить ну, очі. То, можливо, розгадка місцевої аномалії криється у цьому камені? Але як він може впливати на вогняну стихію та провокувати блискавки? За допомогою спеціальних приладів наш експерт проводить заміри на громовищі і фіксує аномальне підвищення рівня іонізації повітря. Ну, скажімо, раз, мабуть, в 50 вище, ніж повинна бути в полі. Якщо є місце повищеної іонізації, це створює канали повищеної проводимості, звісно, молнія буде сюди бити. Та окрім цього, прилади фіксують довкола загадкового каменя ще одну потужну аномалію. Ого, от підскочило вже 48. Це 48 імпульсів в секунду. Цікаво. О, где-то здесь тоже есть. Наростает. То есть это сильные импульсные такие излучения. Дослідник переконаний, магнітна аномалія цього місця настільки сильна, що здатна не лише притягувати до себе розряди блискавок, а й негативно впливати на психіку людей. Ця аномалія не просто, як будто би це звичайний магніт. Ні. Періодично в цій області как будто бы выстреливают сигналы импульсного магнитного поля. Они достаточно мощные по амплитуде, в несколько раз превышают магнитное поле Земли. Именно такие сигналы могут повлиять на психику человека. На думку вченого, природа цього містичного громовища може бути пов'язана з місцем. Він може свідчити лише про одне. Тисячі років тому тут було язичницьке капище. І, можливо, наші предки використовували його для взаємодії зі стихією вогню. Навряд чи їм вдалося приручити її, але довгий час це місце точно не було активним. Воно прокинулося після того, як 200 років тому місцевий поміщик познущався тут над людьми. Але чому вогняні блискавки досі завдають шкоди іншим людям, залишається сьогодні великою загадкою. Таку магнітну аномалію, ну, наверное, где-нибудь і встречається. Но в моїй практиці я сталкиваюсь з цим вперше. Дивіться далі в «Загубленому світі». Австрійське озеро, що генерує потужні розряди блискавок. Яку таємницю воно приховує? Ми покажемо унікальну історію жінки, яка стала жертвою стихії землі, бо виросла
на кладовищі. Мені хотілося так на кладбище, як смачних цих цукерок. От. Та вперше оприлюднимо містичні причини потужної азовської аномалії. Вивчаючи особливості потойбічної стихії вогню, ми натрапили на цікавий факт. Виявляється, українське село – не єдине місце в світі, що пов'язане із блискавками. В австрійських Альпах є озером, що теж регулярно притягує небесні вогні. Але там цю аномалію пов'язують із іншою потойбічною стихією – водою. 1945 рік. Гітлерівську Німеччину повністю розгромлено. А на одному з допитів лейтенант Вермахту Франц Готліх, схоплений американськими військовими, робить сенсаційне зізнання. Він особисто брав участь у затопленні 30 скринь нацистського золота та дорогоцінного каміння в австрійському озері Топліц. Наступного ж дня Готліха знайшли мертвим у тюремній камері. Але розкрита ним інформація швидко просочилася у пресу, і до Альпійського озера потекли юрби шукачів скарбів. Та жоден з них не повернувся додому живим. Одного чоловіка знайшли труп, який оказався замерзшим при температурі мінус 67. В Альпах такої температури бути не може. Тому всі думали спочатку, що це нацистський спецназ, потім нікого спецназа не обнаружили, а потім люди продовжували гибнути. Восени 1952-го у пошуках скарбів на озеро приїхали німецький інженер Кеплер і професійний скелелаз Герт Гернс. Останній одразу ж зірвався у провалля, а Кеплер безслідно зник, щойно дав свідчення поліції про свого товариша. За кілька тижнів на березі озера Топліц знайшли тіла трьох офіцерів військово-морських сил США. Слідство встановило, що всі вони покінчили життя самогубством. Це гори мертвіців. Вони були відомі ще з времен Рима. Римські легіони приходили туди завойовувати кельтів. Оказувалося, що на цьому місці у людей психіка ламалась. Вот. І вони бачили в своїх друзях ворогів, доставали мечі і починали рубитися насмерть. Число загадкових смертей постійно множилось, а світом поповзли чутки про прокляття нацистського золота. І лише у 2000-х роках швейцарські та австрійські вчені наблизилися до розгадки цієї таємниці. Виявляється, довкола озера Топліц вирує надзвичайно потужне магнітне поле. Так само, як і в українському селі. Воно притягує вогняні розряди блискавок і негативно впливає на психіку людей. Люди бачили, як водолаз погружався на дно озера і перерізав собі шланг, як альпініст брав сам собі, отрізав вірьовку. Тобто це були масові суїцидні, да. А оказалось, що у кельта в районі озера Топліц це були священні секретні храми. Якщо ти постиг всю мудрость жречеську і ти достоїн, боги тобі дають силу. Якщо ти недостоїн, ти при іспитанні погибаєш. І от це те, що відбувалося на Топліці, воно відбувається і до сих пор. Вивчаючи історичні архіви, дослідники зробили припущення, що кельтські жерці якимось чином навчилися контактувати з потойбічними стихіями древнього озера, аби ті захищали його від зазіхань чужинців. Докладніше природу цього феномену поки що ніхто пояснити не може. Просто ми, люди, розучились общатися з силами природи. Природа розумна, її сили розумні. От коли ми це так не сприймаємо, вони нас теж не сприймають. Людство вже кілька тисячоліть намагається розгадати таємницю водної стихії. Виявляється, її вивчають і в нашій країні. А все через одну аномалію, яку називають Азовською пасткою смерті. Мало хто знає, та в неглибокому і спокійному Азовському морі, яке моряки презирливо називають калюжею, загинуло більше кораблів та людей, ніж у буремному Чорному. І причини цього оповиті містикою. У липні 1989 року в Азовському морі за нез'ясованих обставин зник екіпаж навчальної яхти «Арктос». Коли судно прибило до берега, на його борту знайшли лише пасажирів – 13-річного племінника капітана та 17-річну дівчину. Куди поділися 9 курсантів та сам капітан – досі невідомо. Перелякані неповнолітні пасажири розповіли, що вночі прокинулися від відчуття незбагненної тривоги. Почувши глухі зойки, визирнули на палубу, але побачили лише розкиданий одяг. Розслідування по гарячих слідах не дало відповіді на питання, що сталося на борту «Арктоса».
Згодом яхту, що зажила недоброї слави, переобладнали під прогулянковий човен, назвали Маріуполь і випустили в море. Та рівно через 13 років він пішов на дно разом із 5 пасажирами на борту. Ця трагічна історія привернула до себе увагу дослідників паранормальних явищ. Вони проаналізували повідомлення про надзвичайні випадки, що трапилися на Азові, і дійшли шокуючого висновку. На порівняно невеликій ділянці узбережжя, за 2-3 метри від берега, де води по коліно, раптом в одну мить трапляється щось незбагненне. Море збурюється і затягує людей, без шансів на порятунок. Азовське море відносно неглибоке. Максимальна його глибина – 13 метрів. Здавалося б, для моря це не те, що небагато, а скоріше – мало. Та це не завадило йому стати небезпечною аномальною зоною. Свідчить многих моряков і їх зміни, кстати, теж серед їх зміни, Азовське море вважається дуже опасним, опасніше, ніж чорні і інші моря. У це важко повірити, та аномальна курортна зона між Бердянськом і Юріївкою забрала більше життів, ніж усі інші гиблі місця разом узяті. От явлення, тут спокійне море достатньо, і вдруг на ньому образується таке щось дуже схоже на водоворот. Більшість загиблих – непогані плавці, переважно чоловіки. З усіх потопельників за останні роки врятувати вдалося лише одного – 12-річного хлопчика. Двоє чоловіків, що поспішали йому на допомогу, потонули. Він провалився, його піском ілом охватило, да, десь по пояс. Він вибратися не може, там мілководі, але там хороші плавці тонули. І совершенно в нормальному стані. Человек плывет, его так раз, и за собой потащило. Все, то есть, как бы так. И без разницы, там умеет он плавать, не умеет плавать. Именно затягивают. И потом так выкидывают уже тело. Бездыханное, без ничего. Когда приехали на это место, пытались туда... Человек вот буквально вот несколько минут назад утонул человек. Вот нам показывают, что вот в этом месте. Мы пытались туда запустить водолаза. Сам водолаз парень не слабый. Фізично дуже розвитий. От нас було 3 чоловіка, які держали його за страховочний кінець. Було дуже тяжко його утримати. За свідченнями вцілілого хлопчика, він плескався на мілині. Води було трохи вище колін. Аж раптом пісок посунувся з-під ніг, і під ним утворилося провалля. Та найжахливіше, подібних випадків на Азові щороку стається близько 50 за пляжний сезон. Просто не знали, що робити. Уже ж були різні пропозиції про те, що і поставити там громадний бікборд, що ти можеш бути наступним. Морські геологи взялися досліджувати Азовську аномалію і висунули припущення, що затягувати людей під воду можуть так звані газові міхури. Це поклади газів, що залягають на дні, проривають і, підіймаючись на поверхню, засмоктують людей всередину. Когда происходит вызревание этого пузыря, да, рано или поздно он прорывает это покрытие и происходит залповый выход газа. Образуется водно-газовая смесь, плотность которой гораздо меньше единицы. И поэтому, независимо от того, как человек плавает, он просто проваливается, как в яму. Ось це відео туристи зняли на узбережжі Азовського моря у жовтні 2015-го. Просто з води раптом починає виходити газ. Візуально це нагадує виверження вулкану. На думку вчених, таке аномальне явище, але менших розмірів, і призводить до загибелі сотень відпочивальників. Однак існує й інша теорія, про яку не розповідають науковці, щоб не сіяти паніку. У водних просторах Азову вже кілька років фіксують дивних створінь, що хапають людей за ноги і затягують на дно. Очевидці розповідають про незрозумілі чорні субстанції, які несподівано ніби приклеюються до тіла людини, а потім з неймовірною силою тягнуть її під воду. Подібні описи зустрічаються по всьому світу і нагадують створіння, зафіксовані у водах океанів. Ось ці кадри були зроблені підводним роботом в Індійському океані. Те, що він зафільмував, не піддається поясненню. На відео чітко видно невідому науці істоту, що зсередини світиться жовтими і синіми вогниками. Звісно, можна припустити, що це рідкісний вид молюсків під назвою «пекельний упир».
Однак поведінка істоти на відео змусила дослідників припустити, що це навряд чи земне створіння. Помітивши, що за ним слідкують, монстр стрімко йде на дно, прийнявши при цьому форму якогось знаку. Езотерики, які переглянули це відео, визначили, що він дуже нагадує символ, яким у давні часи язичники позначали стихію води. Дивіться далі в загубленому світі. Що таке голос моря та чому від нього божеволіють люди? Він способен визвати приступи страху. Причому такого страху, що ще готов в окна кидатися. Яких потойбічних істот може створити стихія землі? Хазяїн кладбища почав приходити до нас сам і почав забирати наших рідних. Ми покажемо унікальні кадри проявів душ покійників у повітрі та в землі. Наймістичнішими спорудами, які дослідники паранормального пов'язують з водною стихією, вважаються маяки. Ось один із найзагадковіших сигнальних ліхтарів на планеті. Він знаходиться на острові Фланнан у Шотландії і має назву Ейлінмор. Ще під час спорудження цього маяка зірвався з висоти і розбився об скелю один будівельник. А півроку по тому там розігралася містична трагедія, що ввійшла в історію під назвою «Жахіття Ейлінмору». 1 грудня 1990 року на місячну вахту на маяк Ейлінмор заступили троє чоловіків. А вже 15 грудня капітан вантажного пароплаву виявив, що маяк згас. Шотландська берегова охорона відправила туди рятувальний катер. Пошукову команду очолив головний доглядач маяка Джозеф Мур. Територію поблизу сигнального ліхтаря вони обшукали за годину, але нікого не знайшли. І не виявили нічого дивного, окрім погнутої металевої огорожі у віддаленій західній бухті. Житлову кімнату маяка було прибрано, в оглядовій залі все на місці. Записи вахтового журналу свідчили, що на доглядачів гнітюче вплинув тривалий зимовий шторм. Усі троє чоловіків були близькі до божевілля. Рятувальники зробили висновок про нещасний випадок. Буцімто доглядачів змила висока хвиля під час спроби полагодити огорожу. Ця версія виглядала б переконливо, якби не одна деталь. Шторму, про який писали вартові маяка, не було. Цілий місяць у цій частині Атлантики панував штиль. То куди ж поділися люди з острова? І який шторм вони описували? Возле этого острова погибло очень много кораблей, то есть погибло очень много душ. Стихия воды, она наполнена вот этим вот негативом, вот этими душами, которые голодные, которые зовут в себе. И эти люди, эти три человека, которые были опытными смотрителями маяка, они ушли в бездну, они ушли в пустоту. Зрештою, пошукова команда повернулася в Шотландію, так і не отримавши остаточних відповідей щодо загадкового зникнення. А старший доглядач Джозеф Мур лишився на острові. За ним повернулися через місяць і знайшли в жалюгідному стані. Змарнілий чоловік тремтів і благав якнайшвидше забрати його звідти. Вже на борту катера він розповів, що від початку вахти його не полишало почуття тривоги. Мур відчував чиюсь присутність і виразно чув голоси зниклих доглядачів, які кликали його до урвища в західній бухті. Починаючи з 1901 року, інші доглядачі маяка теж постійно фіксували дивні явища. Їм вчувалися розпачливі крики, ввижалися спалахи світла за вікнами. То що ж відбувалося з психікою цих людей? Сучасні дослідники пов'язують цей феномен зі стихіями води та повітря і називають його «голосом океану». Це такий собі інфразвук, утворений тертям вітру об морські хвилі. Звук, частота которого является ниже, чем порог чувствительности нашего уха. Низкочастотные колебания, которые мы можем вообще не воспринимать. Но наш организм все-таки воспринимает их. Воспринимает на уровне нервных окончаний, мозговых центров. Он вызывает неосознанный какой-то ужас или какую-то тревогу, что тоже может являться источником неадекватного поведения человека при таких явлениях.
На думку вчених, це містичне явище призводить до божевілля та навіть самогубств людей у морі. Та науковці досі не змогли пояснити, чому і коли саме утворюється голос океану. Кілька років тому вчені тільки розпочали дослідження цього феномену. Він способен, во-первых, у чоловіка створити інсульт, встановити серце. Він способен визвати приступи жуткої тоски, депресії. Морально чоловіка вбити, страха. Причому такого страха, що всі готові в окна кидатися. Стихії, вони можуть контактувати між собою, вони можуть об'єднатися. І от якщо стихії об'єднилися, це для чоловіка може бути дуже губительна, сильніша, розрушительна сила. Пам'ятаєте голівудський блокбастер «Володар перстів», де показано волелюбний народ ельфів? Виявляється, це не просто казкові персонажі. Середньовічні алхіміки називали ельфами духів стихії повітря. Згідно окультних уявлень, у повітрі розчиняються душі праведних людей. Звісно, звучить фантастично. Але як бути із фактами? Нам до рук потрапило унікальне фото, зроблене кримським журналістом. Він випадково зафіксував момент, як душа загиблої людини вилетіла з тіла і розчинилася у повітрі. Грудень 2008 року. Місто Євпаторія. Близько 9-ї вечора в одній із п'ятиповерхівок по вулиці Некрасова стався потужний вибух газу. Одразу кілька під'їздів миттєво склалися, мов картковий будинок, і заживо поховали під уламками 27 людей. Я сиділа за комп'ютером, у мене зашатався монітор, зашаталась мебель, і люстри, і крісло подо мною поїхало. Я поняла, що дуже великий взрив. Трясло від страху. Сліз не було, просто паралізувало все. В этот момент ми з мужем как раз смотрели телевізор на дивані. Все произошло мгновенно. Мама з бабушкой були на кухні в этот момент. Упали вниз з п'ятого этажа при взрыве. Мама потеряла ногу, но осталась жива, слава Богу. Бабушка погибла. І сусіди всі наші теж погибли в этот момент. Місцевий журналіст Олексій Павлишак втратив у цій трагедії двох друзів. Але прибувши на місце трагедії, він про це ще не знав. І за професійною звичкою почав фотографувати жахливі наслідки вибуху. Ми наряду зі спасателями, журналісти, ходили прямо по цим завалам. По суті діла, ходили по місту, там, де внизу були люди. Живі чи мертві, ми на той момент не знали. Несподівано в об'єктив професійної камери Олексія потрапила загадкова біла пляма, що контурами дуже нагадувала людину верхи на дельфіні. Марево повільно піднялося над завалинами і розчинилося у повітрі. Все снимки я просматривал на мониторе камеры, показал коллегам-фотографам, все очень сильно удивились. Сразу возникла мысль, что это чья-то душа. Фотография была сделана в 1:32. Взрыв произошел в районе 9 вечера. Становится жутко, потому что человек мучился больше 4 часов до того момента, пока все-таки умер. Невже Олексій справді зафіксував момент, коли відлітала душа когось із загиблих від вибуху? Дуже часто розмиті плями, які фотографи видають за зображення чиєїсь душі, насправді виявляються наслідком використання бракованої фотоплівки. Та у випадку із цим знімком подібне пояснення виключається, адже Олексій працює з професійною цифровою камерою. Ну, це ні на що не похоже, не об'яснимо. Це щось... не из нашего мира. На соседних кадрах ничего подобного нет. За многие сотни тысяч фотографий, которые я уже сделал за свою карьеру, на них ничего подобного нет. Вот это было снято в ту ночь, когда разрушился дом на Некрасова. Моторошні історії, пов'язані зі стихією землі, регулярно фіксують по всьому світі. Одна із найзагадковіших трапилася кілька років тому у Парижі. Американський режисер приїхав туди у пошуках містичних пригод. І під землею, у відомих паризьких катакомбах, він таки знайшов їх. І ви навіть не уявляєте, які наслідки вони мали. 2007 рік. Американський режисер Френсіс Фрідланд розпочав зйомки документальної стрічки про лиховісні паризькі катакомби. Ідея для фільму в нього з'явилася випадково, під час екскурсії. В одному з тунелів Френсіс знайшов загублену кимось відеокамеру з ось цим записом. На ньому похмуре одноманітне відео темних коридорів, яке раптом перетворюється на фільм жахів.
Спочатку невідомий автор натрапляє на викладену з кісток стрілку-вказівник, а згодом упирається в глуху стіну з накресленим білим силуетом, що нагадує розп'яття. Після цього чоловіка охоплює жах. За кадром добре чути його важке панічне дихання. Оператор починає тікати і, зрештою, кидає камеру. Доля автора цього відеозапису досі залишається невідомою. Этот мужчина гуляет среди мертвых. И не просто мертвых, а неупокоенных мертвых. Они питаются энергетикой живых. Они высасывают всю живую энергию из людей. И таким образом человек может потерять и рассудок, может упасть в обморок, может потерять память и в некоторых случаях даже умереть. Что-то подобное, по моим ощущениям, и произошло с автором вот этого видео. Паризькі катакомби сягають близько 300 кілометрів і віддавна мають недобру славу. Їх створили ще давні римляни, коли видобували вапняк для будівництва міста. А всередині 15 століття, через переповненість звичайних кладовищ, у ці тунелі почали складати людські останки. Мільйони кісток і десятки тисяч черепів утворили найжахливіший архітектурний ансамбль на планеті. Для відвідування туристами сьогодні відкрита лише 1,5-кілометрова ділянка цього підземного некрополя. Та попри заборону, до закритої частини підземелля щороку потрапляють десятки любителів катакомб. Часто такі сміливці зникають у підземеллях або ж повертаються з серйозними розладами психіки. За переказами, тут блукають душі покійників, а тих, хто не поважає їхню територію, карають. Про жахіття паризьких катакомб у 2014 році у прокат вийшов фільм жахів «Париж. Місто мертвих». Герої цієї кінострічки є прототипами реальних дигерів, що потрапили в паранормальну ділянку підземелля. Любителів цих містичних тунелів називають паризькими катафілами. Один із них, очевидь, і зняв ось цей майже годинний сюжет. То, что там был выложен указатель из костей, на самом деле это не указатель. Это является на самом деле таким предупредительным знаком. Если туда пойдешь, то однозначно живым уже не вернешься. И дальше мы видим белый силуэт на стене. Это символ стража, который как бы охраняет вход в мир мертвых. Режисер Френсіс Фрідланд разом із паризькими дигарами обстежив десятки кілометрів катакомб. І таки знайшов ту саму білу фігуру з відеозапису невідомого автора. Та щойно режисер наблизився до стіни, аби як слід дослідити її, йому раптом стало зле. Запаморочення відчули і дигери, що супроводжували Фрідланда. Група Ледді сталася виходу. Тоді особистий екстрасенс американського режисера висунув припущення, що на нього вплинула стихія землі, якою керує світ мертвих. Чоловік вчасно зупинився і таким чином врятувався від біди. Але так щастить не всім. Цю жінку звати Наталія Суська. З чоловіком та трьома синами вона мешкає у селі Потоки, що на Черкащині. У це важко повірити, та ця жінка буквально виросла на кладовищі. Починаючи з 4 років, Наталя майже кожен день проводила на цвинтарі, де спілкувалася з мерцями. Мене батько обіжав, бив, і в мене не було куди бігти, і я через город тікала від нього і приходила на кладбище. І це вже мені прийшло таку яку привичку, що кожен день я могла вже ходити. Що могла приходити на кладбище і дивися, де не могилка така не прибрана. Могла прибирати її, квітки пересаджувати з однієї на другу могилку. Могла звертатися до цієї людини, розмовляти з нею, розказувати свої біди її. На цвинтарі Наталя почувалася краще, ніж серед живих. І поступово це перетворилося на дивну залежність. Мені хотілося так на кладбище, як смачних цукерок. Щось ніби змушувало Наталю щодня йти на кладовище і проводити час серед небіжчиків. Навіть тоді, коли вона стала дорослою та мала власну родину. Уявіть, ця жінка регулярно відвідувала цвинтар аж до 38 років. Я от на кладбище сюди ходила до 38 років, поки не померла в мене мама. А потім мене стало сюди щось не пускати. Я вважаю, що це
вона з того часу я перестала приходити на кладбище. Здавалося, поховавши маму, жінка позбавилася нездорової залежності. Та згодом її життя перетворилося на сюжет голівудського фільму жахів. Спочатку сама собою загорілася щойно привезена з магазину та ще навіть не розпакована електроплита. Мені привезли електроплиту, геть нова, запечатана, все накрита вона стояла. Вийшли, а вона горить. Ні з того, ні з чого. І так вона згоріла зсередини. Так ми причини не знайшли, чого вона згоріла. За кілька днів несподівано спалахнув автомобіль родини. І це при тому, що він навіть не був заведений. Я більше до цього пожежником приводив, я знаю, як горить і що горить. Лємо з дня можна машину затушити. Це дійшов від машини, 5 метрів доходив, дивлюся, димить. Праву дверку відкриваю, тут вже язик диму пішов. 5 минут машина згоріла. Я за такі роки ж такого не бачив. Чоловік Наталії, який у минулому працював пожежником, упевнений, те, що трапилося, інакше, ніж втручанням потойбіччя, пояснити неможливо. Однак втрата автомобіля виявилася тільки початком кошмару. Менш ніж за місяць загадковим чином померла майже вся Наталина родина. Протягом 3 неділь один за одним стався похорон. Умерло 5 чоловік, 5 родичів. Сестра, дідушка, там двоюрідний брат, ні з того, ні з чого. Сестра двоюрідня, їй зробилося погано, вона впала в сніг і замерзла. Чоловік її, і він не видержав, і застрелився. Щось необикновенне таке. А ночами у будинку жінки почала з'являтися невідома жахлива істота. Почув, що це. Що щось упало. Заходимо з братом, а там вещі всі, все розкидано було. Коло мене стояло таке маленьке, волохате над уровнем з цією лежанкою, це його різ був. Він був весь чорний і стояв на мене, дивився. Побачивши дивну істоту, родина перелякалася не на жарт. Що тільки не робили, аби спровадити загадкову сутність зі свого дому. Освячували будинок, обсипали кімнати маком і сіллю, безліч разів ходили до церкви. Та ситуація лише погіршувалась. Із синами жінки ледь не щодня почали ставатися нещасні випадки. Травми, аварії, напади агресії. А їхні натільні хрестики самі по собі ламалися. Розпадалися хрестики. Ми, мабуть, їх штук 50 купили. Вони розпадалися через 2 дні, через 3 дні на кусочки розсипалися. Самий хрестик раз і розсипався, раз і розсипався. У розпачі Наталя об'їздила безліч знахарів та віщунів, адже вони, як ніхто інший, знаються на подібних проявах непояснюваного. Вернулися до знаючих людей, щоб вони нам допомогли, щоб пояснили, чому так. Що це стається? Вони нам розповіли. Ну, хазяїн кладбища, він весь час приходив до них, і таким путем оце він дає нам знати. Всі як один ясновидці стверджували, Наталя розізлила стихію землі, і тепер їй мститься так званий господар цвинтаря – містичний дух, що охороняє кладовище і відповідає за спокій похованих там мерців. Йому нібито дуже подобалося, що Наталя роками доглядала за його територією, упорядковувала покинуті могилки, говорила з мертвими, ніби з живими людьми. Та щойно вона позбулася цієї звички і заборонила своїм дітям навіть наближатися до кладовища. Стихія землі почала переслідувати жінку, аби змусити її і далі прислуговувати мерцям. Ми перестали ходити на кладбище і... Хазяїн кладбища почав приходити до нас сам, почав нас турбувати за те, що ми перестали до нього йти. І почав забирати наших рідних, щоб ми знову би до нього ходили, туди на кладбище. За порадою віщунок Наталя зробила магічний обряд для втихомирення стихії землі. Збіг це чи ні, та відтоді небезпечна сутність перестала турбувати її родину. Вважається, що саме через стихію землі духи покійників можуть передавати нам послання із потойбіччя. Приклад подібного стався в іспанському містечку з кумедною назвою Бельмес. Тамтешній феномен вже понад 30 років викликає палкі суперечки серед експертів з усього світу. 1971 року мешканка іспанського міста Бельмес Марія Гомес-Перейра зайшла вранці до власної кухні і ледь не знепритомніла. На кахельній підлозі вона побачила страхітливе обличчя жінки, що проявилося ніби чорно-біла фотокартка. Ось це моторошне зображення.
Господиня спробувала його зішкрябати. Та марно. А наступного дня на стінах та підлозі кухні з'явилися інші обличчя. Протягом року родина Гомес боялася зізнатися комусь у тому, що коїться в їхньому будинку. А тим часом образи на кахелі почали змінювати вирази облич. Зрештою, сім'я викликала експертів, щоб з'ясувати причину цього моторошного явища. В конечном итоге, когда подняли архив этого города, то обнаружили, что на этом месте, где был построен дом, было кладбище. Половина захоронений было перенесено, но остальная часть были просто стерты с лица земли. З'ясувалося, що невеличкий клаптик старого цвинтаря з кількома могилами просто зрівняли з землею. Саме на них і звела будинок родина Гомес. Загадковий феномен облич Бельмеса довгі роки вивчали науковці. Вони проводили експертизи підлоги і стін. Однак жодних слідів, фарби чи іншого штучного створення малюнків не виявили. Зрештою, господиня дозволила археологам зняти підлогу своєї кухні. І вони витягли з-під землі кілька людських останків, які згодом перепоховали. Після цього Марія Гомес померла, а дослідники висунули припущення, що вона стала жертвою стихії землі. Адже довгий час ігнорувала знаки мерців, похованих під її будинком. Рядом з нами, з людьми, живуть духи. Об этом даже президент Боливии Ева Моралес в 2011 году на уровне ООН вынес вопрос, что Земля – разумное существо, а Земле и природе служат духи. Духи – это неорганическая форма жизни. Вот у нас есть с вами физическое тело, да, которое комплекс электрохимических реакций, на самом деле, а у них вместо тела – энергия. И они живут рядом с нами, и их права тоже нужно уважать. Історії, які ви побачили сьогодні, доводять. Зі стихіями не можна гратися або жартувати. І неважливо, по той бік чи ними керує, чи природа. У будь-якому випадку це неймовірна міць, проти якої людина – слабкий супротивник. Це був «Загублений світ». Побачимось.